Свято, проміжний фініш чемпіонату, от і антураж відповідний. Енергія традиційно агресивно розпочинає. У першій ж атаці Багряк не влучає у порожні ворота, але це лише відтерміновує вирок. Той таки Багряк активно грає на добиванні і відкриває рахунок. Таке враження спортлідера немає на майданчику. Господарі створюють момент на моменті, на сезон би вистачило. Знову кутовий, знову Багряк на п'ятачку і це вже 2-0. Ми к этому готувалися. Ми до цього готувалися, але трішки наша задумка не вдалась. Потім трішки освоїлись. Вже за кілька днів на енергію чекає домашній фінал 4 Кубка України. Мабуть, тому Павленко вирішує грати 3 четвірками. Але біда прийшла від перевіреного бійця. Грицина-молодший обрізає всю команду і привозить гол у власні ворота. На останній хвилині тайму рахунок скорочує Доманський. Мінімум перевага мала бути в 3-4 м'ячі, і друга половина вже була більш спокійнішою. Моменти є, попрацюємо над реалізацією. По перерві команди наче підмінили. Влучні постріли Федька та Рибака перевертають все з ніг на голову. Ми там немножечко поговорили в роздівалці, що... Ми поговорили у роздягальні, що має бути якесь самолюбство, відповідальність за результат. Хлопці мене почули. Гол Калукова і взагалі шокує публіку. Жирну крапку у цій грі поставив Педяш. 2-5. Спортлідер заслужено другий, а енергія п'ята. Тепер треба перемагати Кардинал. Але спершу львів'яни спробують в 5-й поспіль виграти Кубок України. Півфінал проти Хіта відбудеться 3 квітня. Віталій Кулачковський, Роман Миленький. Головні новини Львова.